Всім привіт, ребята! З вами я, Українцев 55К. І сьогодні буду знову стрімити. Давно, кстати, не стрімив. Коротше, будемо... Просто так хочу цю базу. Так. Вибачте, це звінта просто. Вчора був. Також скоро будуть нові брейни. І коротше, я ще буду... Якщо хтось мені дасть Зараз. Якщо хтось мені дасть номер та копідера, я можу дати йому з піміхами. Ось. Ось, я можу дати. Якщо мені дасть копідера та номер хер. Щось произошло? Зараз. А, він вийшов, ну ладно. Ну, коротше, так. Або... Якщо у когось є робокси... Ну, я не заперечую, типу, щоб ви мені прямо ж, ну... Якщо це ваш цей... Коротше, ви рішайте. Я можу дати будь-що за, якщо щось купити, там не знаю що. Що завгодно. Хто це? Якийсь чел пішов. Скоро. Ну, ребята, короче, так. Ну, да. Таке. Ну, ви знаєте, мені треба новий хед, А4 копітера. Просто зараз мало времени, і я не знаю. А4 копітера. Да, новий хед. Ну, якщо чесно, я можу вам дати реально ось. З піміхами. Ну, щось друге. Я можу ще так копітера. Якщо вам захочеться. Так. Так. Я, кстати, у мене є Лагранде. Він такий. 40 миллионов в секунду. Ну так, такой. Пипец, тут админка стоит 6000, а я не понимаю різницю. Типу ось. Админка 5000.
Так. Ну так. І баб. Так, я добавлю мого друга. Давай ник, я не знаю. Нормально. Так. Який нік? Давай нік. В чаті можеш написати. А, окей. Зараз. Макс. Топ. 1. Я, короче, добавлю, як, не знаю. Я добавив, мабуть. Добавив. Короче, я добавив. Заходжу знову в Укаді Brainrot. Стіл Brainrot. О. А, подожди. Подожди, це Макс ключ грав? Coco Fanto Elefanto. Чи мені? Coco Fanto Elefanto. Я такий. Такий дурень, я не знав, що це Макс, який грав в ЧГ. Це мій друг. Опак. Ніфіга собі в нього база є. У нього не такі ж прильоти такі. Прикольні. Ну, вони нормальні, в принципі. Подожди, це... Йоу. Ой, ми знайшов бурітос. Я так хотаю. Ні.
Що? Господи. Макс Автор. А в тебе є якісь прикольні брейнроти? Понял. Якщо що, не переживай, мій друг, він буде краще. Понял. А кого є No My Heart? Мені треба No My Heart. Кого є No My Heart? Київ. Я знаю. Якщо що, я посую. Ну. Якщо що, просто поговорю. Ну. Я міг просто затрейдитися на щось. Ну, наприклад. Зараз. Наприклад, базу. Я би мог тобі щось дати таке нормальне, блин, якесь. Так. Мені треба No My Heart. Тому що якщо в мене буде No My Heart, то я зможу імба. Ну, я просто спрашиваю, я ж реально можу щось таке дати тобі. Нормально даже. Наприклад, якщо ти мені подаш базу, я тобі можу дати майже будь-за що. Я можу тобі осклітер роздати. Або щось друге. Або можеш оцей купити Wings.
пишеш, ок? Добре. Щось ніхто не хоче. Обідно. Блін, його інтернет. Це тепер я один. Якщо... Блін, мені так не хватає, ну, мой хед і 4 купити на ароматик ранди. О! А де він? А, ось він. Не спавнить или нет? Кажется. О, він тут. Чогось. Стойте ФК. Езок секуля. Вот это горы, блин. Іма скоро буде. Удача і скіп. А, так це зараз буде, Іма. Ай, що мене ворує? Мій аккаунт ворує мене. Обідно. Зараз буде лакоблок і удача. Так. Зараз буде... Блін, щось ніхто не хоче заходить. Ніхто не хоче третіся. Зараз буде лакоблок.
Lucky block. Пишіть в коментарях, що буде дивитися. Так. Будь ласка, купіть. Блін. Не побалакуйтесь. А де удача? Скучна удача. У нас обідно. Так. Зараз я буду подивитися коментарі. Давайте я хочу зараз полутатися. Зараз з другого аккаунту зайду. Зараз будемо лутатися. Може щось повезе. Або ні. Якщо що, пишіть в коментарях, буду читати обов'язково. О, перший. Що тут є? Блін, 4. Блін, який сиділо. Блін, я би взяв кейса діло крокодила. 3 бафи йому. Це дуже багато. Так. Тут реально немає ніякої удачі. Добре, вийду. Що тут все одно робити? Пишіть в коментах всі свої ніки. Буду додавати і будемо трейдити або я не знаю. Коротше, щось робити будемо. Так, зайшов. Нічого немає. Піпець. Так. Ой, якийсь чорний приватка розмочилась. Блін, ну. Добре. Блін, тут нікого. Я знаю на всій приватці. Я думаю, до завтра. Ой-ой-ой. О, мой хард, якраз мені потрібен. Блін, будь ласка, не лівни, будь ласочка. Будь ласочка, будь ласочка. Ні, нащо ти поставив? Нащо ти поставив? Ти якийсь нормальний. Ти довго заходиш, хіба? Так. Будь ласочка. Я тебе молю. Блін, ну чому? Блін, мені так потрібен був цей номер карт.
Ну, якщо, блін, заморозую, блін. Понятно. Ой, якийсь чел тут грає. Зараз йдемо. Йоу-йоу-йоу-йоу-йоу-йоу-йоу-йоу. Новий. Ну, мехет. Ну, будь ласочка. Ні! В нього була відкрита база. Блін, він не сваплив. Господи. Та блін, я його кожен раз бачу цього на мехет. Як спеціально, я не знаю просто. Господи, що мені це? Скоро буде відео. Не переживаю. Йо-йо-йо-йо! Що? Блін! Блін, минув. Та блін, ну... Ти зачата цього, блін. Ні, короче, я на паблік. Чому ти цей чат тут, я боже, не понимаю. Я не предатель, я хочу, що хочу грати. Може скоро буде відео про ЧГ. Я вже писав там. Йо-йо-йо-йо-йо-йо-йо-йо! Йо-йо-йо-йо-йо-йо! Ring bus. Ой-ой-ой, це ж дуже... Ні! Йо-йо-йо, який брерот, це тут, йоу! Ring Ні, bus. ні! Ring Брерот, bus. господи, пипець! Бляшка, не видно. Ring bus. Я думаю, я не вкладуся. Чисто коворот, я не знаю, що вже. Ну це дуже рідкий брерот. Погано, живий. Та яка війна це за давно скінчиться? Блін! Будь ласочка! Рівни, будь ласочка, я тебе молю. Блін, жаль. Піпець, це ж пильоний брейнрот. Це ж як з Хеллоуін, він такий жуткий. Його так можна затрейдити, я не знаю. Ні, вже господи, будь ласка. Я знаю, що ти робиш. Ні! Ну нащо ти це зробив? Боже, тебе ненавиджу. Ти всі полювали. Боже. Ну блін, ну за що ти це робив? Це, мабуть, його друг був. Блін. Щось мені так не везе, а? Краще, блін. Господи.
Lionel Cactuzzi. Lionel Cactuzzi. Lionel Cactuzzi. Lionel Cactuzzi. Стай мені Lionel Cactuzzi. Lionel Cactuzzi. Що він там мені так дасть? Дуель. Ну, давай добре пограємо. Добре, давай. Добре, давай. Let's go. Теж понятно. Что он ставите? Lila. Lila. Не знаю. Так. Ні. Lila. Так. Lila. Изи. Lila. Lila. Давай. Lila. Lila. Що я нічого не роблю? Ой, зря. Ай, нема. Lila.
Блин, ну как это просто? Блин, устал кушать. Нормально. И, блин, треба поставити. Так, там немає. Добре. Давай. Так. Треба якось. Зараз. Да. Ні. Лі-лі-лі-ла-лі-ла. І в шоці. Блін. Лі-лі-лі-ла-лі-ла. Лі-лі-лі-ла-лі-ла. Дякую за... Дякую. Хочеш фотку? А, ну добре. Let's go to public. Public. Таке собі. Такий собі паблік. Добре, що зараз зайду. Що там в коментарях? Ой, так. Sorry, the public. Що за чим бабу якийсь? Сколько його, блін? Коротше, тобі треба кейс-код скачати, потім нажати на плюсик, там буде ефір, ну там ти поняв. А потім там пишеш про себе, там, що я щось буду робити, там, не знаю. Ну, коротше, поняв.
Це дуже легко. Можна зайти на якийсь приват. Коля. Ой, якийсь чого грає. Зараз я на нього зайду. Блін, лівно. Блін, якщо в нього такі були брейни, такі круті, я б і він ще заходив так же. Ну, прям би робив цього дуже круто. О, стійте, я його знаю. Він там крутий, в нього був таке було. Це не він. Samini Spiderini. О, його лагар якось. Він все не спідерів вкрав. Правильно. Какой мягонек. Ай, бери. Блин. Так. Ну, может, добре, я не знаю, что получится. Но сестра душите маля, все улимо. И считайте щекому, сорисо. Здесь мода, солимо. Ой, якийсь. Щось происходить. Ти, мабуть, любиш. Якась я, мабуть, Любимі пісні. бачу, як любимі пісні. Так. Мене вороги нема. Новий бог Тіксіві. Я сожі була не прису. І мені хоче, не знаю. Я те la сожі і мене прису. І мені рік оса. Коли ти залиш на... А, мене Вінка спознала. Тихо, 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 тихо. Що таке, що таке?
Блін, там щось було. Та, блін, що мене адмінка использують? Йоу. Добре, добре, нічого. Якщо чесно, я нічого не можу робити. Якщо чесно, я ненавиджу, коли мене отравлюють. Я так точно не хочу, як я роблю. Ребят, ризикнути зайти. Ризикнути зайти, якщо якийсь, ну, контент не погадаєте. Якщо чесно. А що? В принципі, я можу зайти, но мені скучно. Там ніхто не заходить. Чому тут на англійській мові пишуть, хоча мене на русській мові? Російській. О, його відкрита база. Кинули. Блин, будь ласка. Блин. Будь ласка. Понятно. Алісіо, Матео. Mateo. Ворує Матео. Якогось челя. І прикиньте, якийсь чел заходить з крутим брейном. І... А, це не моя база. Уже не... Будь ласка, пойду. Блин. Добре, я вийду. В принципі, я можу зайти знову. Я один раз подивлюсь, може якийсь чел там на приватці, я не знаю. Ой, я же говорю, якийсь чел вийшов. І просто проклятий івент. Омега.
Блін, він вкрав все місце мені. Елате, це ласоді, у мене присун. О, чи тут все зайшов. Його, мабуть, повідомлено. Я докатаю. Да, я ж говорю, що у нього повідомлення будуть. Блін, я майже спів. Це так близько було, пипець. З пім'яхами. Так я буду його ловити. Потім зайду до цього чела. Елате, це ласоді, у мене присун. Блін, у мене таких фібрей. Матео, далеко, Матео. Будь ласка. Ну добре, давай на чилпад. О, імба, хоча б на чилпад. Тут я імба просто. Просто телефон імба. А, набитий, ну добре. Боже. Chill puppy. Chill puppy. Як він це робить? Давай. Chill puppy. Я знаю, що візьме. Я знаю, що візьме, так? Chill puppy. Chill puppy. Блін. Chill puppy. Давай, Chill puppy. ой, імба, я зараз виграю. Імба. Імба. Я можу зараз виграю чилпату. Блін, мене енергія. Chill puppy. Та як він це робить, господи, я, блін, такий нуб. Да. Chill puppy. Блін.
Ой, якщо з медузи, ой, як це було б. Chill puppy. Та що ж воно сюди тільки, я не розумію. Блін. Chill puppy. Ні. Блін, а як це робить? Пипець. Я щас не пограю. Chill puppy. Ребят. Ні. Нуб. Боже. Блін. Блін, я якийсь реально нуб. Я не знаю просто. Black hole ghost. Ой. Ты позоришь меня. Мишка, помогучи мирно. Всі ливають. Ela desce, ela sobe. E Maria de coça, com Maria coração, Jerico. Блін, на припадках такого. І на пабліках там нічого майже не це. Ну, там добре, але. Ні, будуть відео, але просто майже ідей немає. Ой. Высокий, кумари безумный, Мария не кошла, кумари косу, бачико, бачуто. Я зараз. Ты что? Сар.
Так. Вибачте, це таке було. Я, мабуть, скоро вже буду закінчувати стрім, що мені ще робити. Що ніхто не хоче. Хто не хоче трейдитися. Може завтра буде відео. Почекаю. Я так гадаю. Так. Я не знаю, моя мечта, щоб хтось АФК стояв, в нього були такі брейнроти. І я в ньому щось таке вкрав. Як ви гадаєте, яка у вас мечта? Ну, я имею в виду в кредит стил брейнрот. Ela desce, ela sobe, o mare preso. Maria de rosa, como de coração. Chico, mágico, mágico, Блин, о. QP hotspot. Да блин. QP hotspot. QP hotspot.
О! А, ну, чё-то я думаю, сейчас там будет хороший вышел. А, блин, вкрал. Ладно, что вам сподобалось, ставьте лайки, подписывайтесь.